Якщо вам теж набридли усі ці жирні салати з майонезом, тоді це відео для вас. Пропоную вам спробувати одразу 2 салати без майонезу. Для першого беремо руколу, помідорки черрі, сир моцареллу. Усе нарізаємо і викладаємо навколо келиха. І додаємо мандарини. Так, не дивуйтесь, вони теж додадуть свою нотку. Тепер додаємо форель або сьомгу. Готуємо заливку. Для неї беремо французьку гірчицю, лагідну гірчицю, тільки не гостру, сок лимона, оливкову олійку і мед. Перемішуємо, поливаємо і смакуємо. І гарно, і смачно, і корисно. Для другого варіанту беремо теж руколу, моцареллу та помідори черрі, відварене куряче філе. Для заливки беремо соєвий соус та французьку гірчицю. Поливаємо і насолоджуємось. Смачного вам!